Втретє не з'явився на судове засідання блогер з Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана операції Об'єднаних сил. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, підозрюваний з 6 січня перебуває у обласній клінічній лікарні Житомирської міської ради. Він якби надає довідки, вони належним чином підтверджують те, що він хворіє. Щодо цього я не можу більше нічого прокоментувати. Віктор Бурлик – один з перших, хто надав розголосу у соціальних мережах факту побиття ветерана влітку 2019 року. Говорить, що і надалі контролюватиме хід справи та не пропускатиме засідання суду. Для нас є очевидно, я навіть прогнозую, що на наступне засідання велика вірогідність, що підозрюваний також не прибуде. Я вважаю, що потрібно не просто його з приводом вже на суд приводити, а оголошувати його в розшук в зв'язку з тим, що він не являється. Володимир Баула, який у справі проходить як потерпілий, не заперечував, аби засідання перенесли. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.